студії Юрій Савчин. Добрий день. Залізничний переїзд на вулиці Біла у Рівному закрили на ремонт. За словами представника прес-центру Львівської залізниці Андрія Возденкова, там проводять заміну настил. Вітаю, Юлія, яка нині ситуація на вулиці Білій? Чи немає заторів? Вітаю. Роботи розпочалися о 10 годині ранку. Нині працівники «Укрзалізниці» знімають асфальтне покриття із переїзду. Привезли залізобетонні плити, які будуть використовувати для нового покриття. Працівники небагатослівні. Наразі відомо нам, що ремонт – це не капітальний, а поточний. Він має закінчитися 16 листопада о 10 годині вечора. Нині об'їзд здійснюється вулицями Соборна, Михайла Старицького та Коцюбинського. Скрізь стоять знаки, які повідомляють про ремонтні дороги, проте багато водіїв на них, мабуть, не звертають уваги і приїжджають в притул до залізничного переїзду, де змушені розвертатися. Наразі у мене вся інформація. Юрію. Дякую, Юлія. Нагадаю, це була на зв'язку зі студією Юлія Друктиніте. Вона спостерігає за початками ремонту переїзду на залізничного переїзду на вулиці Білій. Йдемо далі. У Празі поліція затримала нардепа радикальної партії уродженця Рівного Андрія Лозового. Про це він повідомив на своїй фейсбук-сторінці. Андрій Лозовий пише, що його затримали в аеропорту, коли намагався розрахуватися фальшивими євро. Нардепа зняли з літака і завезли у відділок, де обшукали і протримали 8 годин. Після чого відпустили. Зв'язатися з Андрієм Лозовим нам поки що не вдалося. Його мобільний поза зоною. Мама нардепа, депутатка облради Оксана Лозова, прокоментувати цю ситуацію відмовилася, пославшись на те, що її син пояснив усе сам на своїй фейсбук-сторінці. Там Андрій Лозовий також зазначив, що євро, які виявилися фальшивими, в одному з київських обмінників видали його помічнику, і той уже звернувся із заявою до поліції. Ситуацію із Лозовим нашим київським колегам прокоментував його однопартієць Ігор Мосійчук. Я хочу, щоб шахраї були покарані, щоб звичайні українці не стали жертвами, так як і Лозовий. Взагалі шахраїв наскільки багато, що в різних сферах, що багато людей від цього страждає. І тут не проблема Лозового, а проблема захисту кожного українця. У прес-службі управління поліції Києва підтвердили факт написання заяви помічником Лозового. Більше інформації пообіцяли надати у відповідь на інформаційний запит, який ми надіслали. Також з офіційним коментарем ми звернулися письмово до Міністерства зовнішніх справ і чекаємо на відповідь. До слова, у своїй декларації за 2017 рік Андрій Лозовий зазначив, що має 150 тисяч євро готівкою. Також нардеп задекларував 30 тисяч доларів та 700 тисяч гривень, які також зберігає готівкою. У Сарненському районі в колодязі виявили тіло чоловіка. Випадок трапився в селі Ремчиці. Тіло чоловіка з дна криниці, яка знаходиться на подвір'ї приватного господарства, сьогодні вранці діставали рятувальники. Загиблому був 71 рік. Як повідомила пресофіцерка Нацполіції Любов Белаш, ознак насильницької смерті на тілі пенсіонера не виявили. Остаточну причину загибелі встановлять експерти. За фактом учорашнього перекидання КАМАЗа в кювет на розі вулиць Млинівська та Біла у Рівному, слідчі розпочали кримінальне провадження. Подію кваліфікують як порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Про це розповіла пресофіцерка відділу комунікації Нацполіції Ольга Ангелова. Нагадаю, учора о 16-й годині вантажівка з'їхала в кювет, перекинулася та впала на допоміжну залізничну колію. Водія медикам не вдалося врятувати, він помер у кареті швидкої. Відомо, що КАМАЗом перевозили сіль, його відвезли на спецмайданчик. Поліцейські встановили, що 62-річний житель села Біла Криниця Рівненського району, керуючи автомобілем КАМАЗ, рухаючись вулицею Біла у напрямку Млинівської, з невідомих поки причин не впорався із керуванням. Тіло чоловіка направили в морг для проведення судово-медичної експертизи, яка, власне, і встановить остаточну причину смерті. Новий реанімобіль французького виробництва отримав Рівненський госпіталь. Машина коштує майже 2 мільйони гривень, розповів начальник госпіталю Олексій Кльонов. Придбало авто Міністерство оборони. Автомобіль має комплектацію, потрібну для надання невідкладної допомоги. Додатково там планують встановити дихальну апаратуру, яку придбали раніше. До цього Рівненський госпіталь в екстрених випадках користувався реанімобілем обласної лікарні, або військові медики позичали таке авто у своїх колег зі Львова. Тут є дефібрилятор сучасний,
є шприцевий насос, є монітор, є апарат, пристрій для підігрівання інфузійних розчинів, є відсмоктувач. Також є кисневі балони. Цей автомобіль легкий в керуванні, він сучасний, зручний, швидкісний. Бо ті машини, які в нас були, поки доїдеш, допустимо, з полігона, довезеш людину сюди, то втрачалось дуже багато часу. Це перший реанімобіль, який отримав Рівненський військовий госпіталь. Ну, тобто чекали, ви розумієте, скільки. То дуже визначна подія для нас. Чому? Тому що ви кажете, не тільки ми львівські машини визивали, але ж ми і користувались місцевою швидкою допомогою. Були такі випадки, особливо коли було багато поранених. Дуже визначна подія і, ну, дякуючи цьому, наш рівень підвищується в наданні медичної допомоги. Слідчі зібрали достатньо доказів, аби повідомити про підозру чоловіку, який, ймовірно, причетний до побиття військового у Дубно. Про це повідомила прес-офіцерка Нацполіції області Ольга Ангелова. Події розгорталися 24 вересня. Тоді біля одного із розважальних закладів Дубна невідомий чоловік побив 28-річного військового Ігоря Швеця. Поліцейські встановили, що до злочину причетний 22-річний житель Дубна. Нині досудове розслідування триває, слідчі готують матеріали для повідомлення про підозру 22-річному дубенчанину. Під час спілкування зі слідчими він пояснив, що перебуває на заробітках у столиці і незабаром з'явиться до органів слідства для дачі показів. У разі, якщо молодик проігнорує можливість надати покази добровільно, після повідомлення про підозру його оголосять у розшук. В телефонній розмові військовий Ігор Швець розповів про події 24 вересня. Того вечора він разом з подругою відпочивав в одному із закладів Дубна. З його слів, до них підійшла компанія чоловіків, з якими виникла суперечка. В результаті, як розповів Ігор, один із чоловіків наніс йому два удари в обличчя. На ваших екранах фото чоловіка на наступний день після цього інциденту. У Дубинській районній лікарні у нього діагностували струс головного мозку та перелом носа. В Острозькому районі на пожежі в приватному житловому будинку отримав травму 43-річний чоловік. Це трапилося у селі Оженин. Повідомлення про займання рятувальники отримали учора близько 11-ї вечора. На ваших екранах фото з місця пожежі. Як повідомив речник служби порятунку Дмитро Мельник, під час пожежі господар будинку отримав 40% опіків тіла. Його госпіталізували в Острозьку райлікарню. Зі слів Дмитра Мельника, вогонь знищив приміщення кухні та пошкодив сходи на другий поверх будинку. Фахівці встановлюють причину загорання. Особу чоловіка, який загинув у ДТП на трасі Київ-Чоп, встановили, його впізнав рідний брат. Загиблим виявився 52-річний житель міста Новоград-Волинський Житомирської області. Цю інформацію повідомила речниця управління Нацполіції області Марія Юстицька. Чоловік повідомив рідним, що їде, а куди не сказав, коли рідний брат побачив у ЗМІ інформацію про загибель людини у ДТП, за описом впізнав брата. Нагадаю, 5 листопада близько першої ночі у селі Крилів Курицького району автобус збив пішохода. Чоловік, який переходив дорогу у невстановленому місці, від отриманих травм загинув. Водій автобуса у момент ДТП був тверезий. Цього дня, 77 років тому, у Рівному розпочались масові вбивства єврейського населення. Протягом двох днів на околиці міста німецькі окупанти розстріляли, з різними даними, від 17 до 21 тисячі євреїв. На ваших екранах скорботний меморіал, який було відкрито на місці масових страт в урочище Сосенки. Як повідомила начальниця відділу обласного державного архіву Людмила Леонова, усього в Рівненській області у 1941-42 роках було вбито понад 107 тисяч євреїв. Сьогодні о 17-й годині свій перший домашній матч у новому сезоні у вищій лізі чемпіонату України серед жінок проведе молодіжний склад БК «Рівне». У спорткомплексі «Водник» рівнянки прийматимуть столичну команду «Нубіб». Повторна гра відбудеться завтра о 12-й годині. Як повідомив прес-секретар БК «Рівне» Олександр Мрозович, команда складається переважно з місцевих вихованок, школярок 2003 року народження. Нагадаю, що з цього року баскетбольний клуб «Рівне» у чемпіонатах України представляють 4 команди. Окрім головних, виступають і молодіжні склади у жіночій вищій та чоловічій першій лігах. На цю мить у мене все. Більше інформації традиційно у наших наступних випусках. Я ж бажаю вам хорошого та позитивного дня. В студії працював Юрій Савчин. Побачимось.